Відтак в костелі Петра і Павла діти та дорослі зустрічали Марію. 31 березня 2023 року стало для Рівного історично важливою датою. Саме цього дня відбулося урочисте впровадження копії ікони Матері Божої Рівненської. Її оригінал вивезли з костелу Святого Антонія до Польщі 1945 року, у період, коли сакральні пам'ятки піддавалися активному знищенню. Практично через 80 років тамтешня парафія вирішила відтворити врятований іконопис та повернути його копію на історичну батьківщину. Наші брати з Польщі намалювали копію цієї ікони і цю копію нам передають настоятелі парафії Мокова, написали нам письмо. За кошти його парафіям. Досить символічно, що ікона, вивезена під час Другої світової війни, повернулася назад під час російсько-української. Ця подія засвідчила, що минуле і сучасність тісно переплетені між собою. Після Другої світової війни наші предки тут з Рівного, з Волині виїхали. Виїхали до Польщі або до інших країн. І що ми бачимо зараз? Те саме відбувається. Дуже багато українці виїжджають зі своєї батьківщини, да, і такі паралелі. Тоді Марія теж, от, цей оригінал ікони виїхав, але зараз повертається, щоб теж допомогти нам навести лад в нашій країні, захистити її, щоб ми мали до кого приходити. Тож віднині ця ікона стане оберегом для українців та передвісником нашої перемоги і швидкого миру. Через її заступництво занесемо наші молитви до Господа про його опіку, про його милосердя для всіх нас. Цю святу літургію хочу пожертвувати за місто Рівне, за Рівненську область, за всі родини наші, за наших захисників, які боронять нашу вітчизну, про опіку для них і за всі благодаті, які ми потребуємо. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.